Tak vezměte ohled mačů turnýra Irlandia Open, v jakom si hraje Hossein Wafain i Daniel Вальс. Хосейн 16 в рейтингу, Вальс 87. Іграється кваліфікаційний раунд турніру Scottish Open, матч за вихід в основну сітку турніру. Також на цьому турнірі грає Гарі Вілсон. Марк Аллен. Джек Вісовський. Ніл Робертсон, Антон Сенгахен, Алі Картер, Шон Мерфі, так, початок першого фрейму. Пофайн забиває червоний шар ближнього лівлузу. Вихід на червоний шар. Смиває його в праву лузу. Вихід на розовий шар. Та його хай набирає. 83 очка і помиляється на чорному шару. Виходить до столу і буде в цьому матчі з рахунком 1-0. Так, початок другого фрейму. Yeah.
24. Of course. Free.